Як врятувати дитину, якщо вартість необхідної для неї операції – десятки тисяч гривень? Сім'я Сидоренко зі Сніжного опинилася саме у такій скрутній ситуації. Їхня донька Поліна має ваду серця, але допомогти дівчинці батьки не можуть, не вистачає коштів. Чи можна повернути малечу до повноцінного життя? Дивіться далі. Маленьку Поліну Сидоренко привезли до Києва з окупованого Сніжного. Привід особливий. Понравилось на поїзді кататися? Да. Він такий басовий, не басовий. Мама з донькою потрапили до Інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова. Тут Поліні зроблять операцію зі встановлення імпланта – оклюдера, що закриє отвір у серці. Про діагноз і потребу оперативного втручання дізналися минулої весни, коли маленька захворіла на бронхіт. Тоді зробили рентген легенів і побачили збільшене серце. У Поліночки врождений порок серця – вторичний дефект міжпліцерної перегородки. Для активної дитини це означає протипоказання і навіть заборони. Ні дитячому садочку, ні балету, яким цікавиться Поліна, ні танцям і будь-якому спорту. Операцію, якщо зроблять, якщо все добре, ми, звісно, підемо в садик, ми підемо на танці і будемо займатися. Вона дуже активний дитина, вона любознательна, і все треба познаватися, всіма гулятися. Ну, а так вийшло, що... Мама ні на хвилину не розлучається з донькою, як може, заспокоює дівчинку. Зібрати кошти на оклюдер, вартість якого більш ніж 100 тисяч гривень, родина не змогла. Тому мама Поліни звернулася по допомогу у фонд Ріната Ахметова. Сума ця була неподйомна. Якби операцію робити по-любому треба. Спасибо огромне Рінату Леонідовичу, всій вашій команді, тому що... Ну... Для нас эта сумма неподъемная. Надеемся, все будет хорошо, операция пройдет успешно. Команда з 7 фахівців із кардіохірургії менш ніж за годину закриває дефект серця оклюдером. Это решает проблему раз и навсегда. Через 6 месяцев оклюдер покрывается собственными клетками сердца. Мы навсегда забываем о пороке сердца. Операцію проводять ендоваскулярним методом. Це дає пацієнтові змогу швидко відновитися і далі жити повним життям, без будь-яких обмежень. Адресну підтримку фонд Ріната Ахметова надає вже 13 років. Тільки за останні 4 допомогли більш як 6 тисячам дітей. Юлія Покідіна, Євген Якунін для телеканалу «Донбас».